Доброго вечора. На календарі 18 серпня. З вами Дар'я Сімутіна. Інформаційний підсумок дня про події, які відбулись сьогодні, далі у нашому випуску. 5 машин та 8 постраждалих, серед них один в лікарні. У центрі міста сталася масштабна аварія. Зіткнулися 3 маршрутки та 2 легкових автомобілі. Це сталося на площі Університетській біля студентської поліклініки. Хто ж винен у ДТП та в якому стані постраждалі, дізнавалась Катерина Філіманович. Розбиті машини, купа скла та уламки фар на асфальті – все це наслідки ДТП на проспекті Соборному. Не на камеру очевидці кажуть, водій однієї з маршруток перевищив швидкість. Нібито хотів проїхати між іншим мікроавтобусом та легковим автомобілем. І врізався в інший автобус, який стояв на світлофорі. Стояв на світлофорі, отримав удар, від'їхав і все. У водія маршрутки, яка нібито спричинила ДТП, своя версія. Говорить, у ДТП він не винен. Не на високій скорості. Я їхав не більше 60 км. Внаслідок аварії постраждало 8 чоловік, серед них 3 дитини. Усіх відправили до 5-ї лікарні, госпіталізували одну жінку. Черепно-мозгова травма середньої степені тяжкості. Вона госпіталізована в нейрохірургію. 7 чоловік пройшли повне обслідування, пройшли через травмпункт, вони не нуждаються в стаціонарному ліченні. Хто винен в аварії, поліцейські поки не кажуть, зазначають, в усьому розбереться слідство. ДТП сталося неподалік світлофору, можливо, за все водії не дотримались безпечної дистанції, а також швидкості, та здійснили зіткнення. Але все ж таки саме слідчий визначить, який саме транспортний засіб спричинив цю дорожньо-транспортну пригоду. $2000 за дозвіл правоохоронці затримали на хабарі чиновника обласної адміністрації. Чоловік нібито вимагав гроші за видачу дозволу на ввезення автівки за кордону для людини з інвалідністю. Наразі у кабінеті чиновника проводять обшуки, слідство триває. Операція «Ліквідація» в Запоріжжі триває, боротьба зі стихійною торгівлею. Для цього щотижня спеціальна інспекція проводить рейди та виявляє тих, хто займається торгівлею у незаконних місцях просто неба. Як борються за стихійниками, бачила Мар'яна Сарапій. Мене попросили посмотрети. Вас попросили посмотрети за товаром? Так. Да. А чому ви тоді його збираєте? Тому що. Робочий день на площі Базарній тільки-но розпочався, а продавці поспіхом збирають речі. До тих, хто торгує, на власноруч створених прилавках навідались правоохоронці та інспекція з благоустрою. Хто торгує нелегально та не платить податки, підпадають під штраф. У деяких конфіскують товар. Товар буде доставлений жовтневий. Я извиняюсь, в Александровське відділення поліції для дальнейшого составлення протоколу в адміністративному по статті 160, частина 2. Інспектори кажуть, боротьба з такими продавцями триває постійно. Протоколи виписують лише тим, хто займається організованою торгівлею і не має відповідних документів. Ми не трогаємо, допустим, тих людей, які виносять там останні, ну, речі з дому, продають для того, щоб прокормити якось сім'ю. Ми займаємося тільки в даний момент пройшли, ну, були взяття товару, закриття тих, хто займаються промисловою групою, вони роблять це сознательно. Після отримання протоколу власники торгової точки мають сплатити штраф у розмірі від 17 до 80 гривень. Це штраф маленький дуже, але 160 стаття міліцейська, вона опасна тим, що можна його конфісковувати. Сложная процедура, и у представителей правоохранительных органов много сложностей с ней, что через суд, что суды не всегда принимают необходимое решение. На центральному ринку інспектори виписали 7 протоколів. Після вулиці Базарної відправились на Малий ринок. Там склали протоколи ще на 5 продавців. Земельне рейдерство – ось одна з головних проблем України. Так вважають в Міністерстві юстиції. За 2017 рік збільшились випадки незаконної конфіскації паїв. Аби захистити права землевласників, у Запоріжжі хочуть створити спеціальну робочу групу. Про це повідомив заступник міністра юстиції, приїхав у наше місто з робочим візитом. Зазначив, до групи увійдуть представники Міністерства юстиції, поліції та органів влади. Працювати вона буде цілодобово у вигляді гарячої лінії. Номери телефонів поки уточнюються, телефонувати зможуть усі землевласники, землі яких намагаються відібрати незаконним чином. І ця проблема не сьогоднішня, не вчорашня. І ми хочемо створити дополнительні механізми,
чтобы больше, эффективнее и быстрее создавать механизмы защиты прав наших землепользователей. 76 років по тому у Запоріжжі ветерани відзначають 76-ту річницю з початку оборони міста. Зібралися у Палаці культури «Запоріжтрансформатор». На цій території у 41-му знаходилась 3-я зенітно-артилерійна батарея. Її бійці першими стали на захист міста. Оборона тривала 45 днів. І за цей час вдалося евакувати людей, техніку та промислові підприємства. Багато кому ця оборона коштувала життя. Привітати захисників прийшли представники влади, ветеранських та молодіжних організацій. Міський голова вручив пам'ятні знаки представникам молодіжних організацій та вишив. Також мер наголосив, що молодь повинна пам'ятати подвиг своїх дідів. Подвиг тих людей, які в 41-му році захищали, проливали кров, евакуювали, сьогодні має бути прикладом. И я верю в то, что это действительно пример сегодня есть. И сегодня наши бойцы на Востоке показывают то, что мы врага сюда не пустим. 52-го маршруту не буде. Автобус мав прямувати від Запоріжжя 1-го до Нікопольського повороту. Проспектом через Дніпрогис та музею козацтва. Цей напрямок управління транспорту визнали нерентабельним, тому його вирішили не запускати. Зараз жоден міський транспорт не їздить у цьому напрямку, а саме до музею козацтва. Я часто густо питаю запорожців, які тут живуть, коли вони останній раз були на наших туристичних об'єктах. Вони були школярами на наших об'єктах. Отакої школярами багато хто. Бо ну, нема коли доїхати, якщо нема своєї автівки, діти пішки і так далі. І так далі. Цей транспорт би зміг довозити запорожців. Запорожців до наших туристичних об'єктів, не рахуючи, звичайно, що гостей міста, які привносили в нашу економіку гроші. До уваги запоріжців, цими вихідними рух по набережній магістралі буде призупинено. Причина – чемпіонат України з тріатлону. У суботу рух буде обмежений з 7 ранку до 14 години дня, а у неділю – з 7 ранку до 13 години. Вони першими дізнаються про всі новини, а інколи навіть ризикують життям заради цікавих матеріалів. На острові Хортиця нагородили найкращих журналістів року. Переможці обрали троє. Хто ж переміг, дізнавалась Карина Рибачонок. Скіфський стан на Хортиці. Тут зібрались журналісти з усієї України. Незабаром тут оголосять переможців у конкурсі «Кращий журналіст». Цього року переможців троє. Ірина Левченко – одна з них. Вона працює в газеті. Її матеріали – це історії людей. Їх представила на конкурсі. Дуже вкусні матеріали, коли... свадебные материалы, когда то волонтеры и участника, то свадьба. У людей рождается третий ребенок, они только решили оформить отношения. Відзначили газету «Пологівські вісті». Редакторка Ірина Лісова каже, участь у конкурсі беруть другий рік поспіль. І вдруге перемагають. Ми в минулому році, наша редакція в Пологах проводили еко-акцію «Пологи вмиваються». Тому вирішили подати свої матеріали, відео, фото. І для нас це було дуже приємно і несподівано. Найкращою визнано і саму Запорізьку спілку журналістів. В цьому році ми другий раз вже стали кращою організацією України обласної. І я думаю, що не случайно вони приїхали к нам всі кращі журналісти, які дійсно є гордістю української журналістики. Цього разу ми вирішили, оскільки у нас Запорізька обласна організація була визнана найкращою, найактивнішою обласною організацією в структурі Національної спілки журналістів України, запросити журналістів з усієї країни в Запоріжжя. Журналістів нагородили грошовими преміями. Після урочистої частини на них чекали виступи козаків та святковий концерт. Абстрактні сюжети, книжкові ілюстрації та яскравий живопис. У Запоріжжі відкрилась виставка трьох художників з Мелітополя. Двоє з них показали свої графічні роботи, треті – живописні полотна. Що саме зображено на картинах мелітопольських художників та які сюжети надихають митців, дізнавалась Анна Кулькова.
Три погляди на мистецтво. У галереї спілки художників зустрілися одразу три мелітопольських митці. На персональній виставці представили свої найкращі роботи. Автор цих картин з казковим сюжетом – художник Валерій Прохін. Митець займається оформленням літератури, тому тематика його картин різноманітна. Валерій Прохін каже, у розмаїтті тем та персонажів він бачить можливості для польоту фантазії. Її художник проявив навіть під час написання власного автопортрету. Саму картину назвав «Середовище існування». На одному з конкурсів за цю роботу він отримав призове місце. Я прикинув, що якщо я зроблю графічний портрет, він трохи більш скучний. Я вирішив якось трохи різнообразити. Я вирішив себе зробити в ролі сказочника. Якби пише якусь сказку. І вокруг мене, це мій город. Вот эти мои персонажи вокруг находятся. Маленькие люди бродят там, может быть, своеобразный Гулливер. А це вже роботи художника Сергія Міхно. Митець постійно бере участь у всеукраїнських виставках. Деякі його роботи зберігаються у Запорізькому, Бердянському художніх музеях та інших галереях області і всієї України. Сергій Міхно працює у техніці живопису. На його полотнах краєвиди рідного Мелітополя, морські пейзажі Кирилівки, різнобарвні натюрморти з польових квітів та троянд. А ще автор пише ось такі абстрактні роботи. Я считаю, там и абстрактные работы не совсем абстрактные, это как бы переработка, декоративная переработка натурного пейзажа, натурного материала. То есть я где-то увижу предмет какой-то, перерабатываю, или это по впечатлениям, или по ассоциациям. Чем хороши абстрактные работы, тем, что там каждый человек видит что-то свое, что-то необычное, под настроение, под чувство. Півсотні своїх найкращих робіт представив художник Рустем Абдурахманов. В основному всі його роботи – це графічні картини. Створювати роботи художника надихають літературні твори. Каже, часто одну тему вирішує у серії полотен. Наприклад, якось ці три картини. Вони поєднані однією серією. Назвав її «Вітер у забутому храмі». На створення серії Рустема Абдурахманова надихнув асирійський рельєф. На полотнах автор зобразив три стихії – воду, вогонь та землю. Каже, їх поєднує четверта стихія. Стихія та, яка об'єднує, можливо, об'єднує не тільки, допустимо, ті стихії, а і часові якісь моменти об'єднує. Тобто те, що ми... Все где-то в одной человеческой цивилизации находимся. Всього на виставці представлено понад 200 робіт. Побачити картини мелітопольських художників можна у галереї Спілки художників України. Виставка триватиме 3 тижні. Потім свої картини митці презентують у Дніпрі та Києві. Такими були новини 18 серпня. Наш інформаційний підсумок дня закінчується. Я передаю слово моєму колезі Євгену Нартову. Він же готовий розказати вам про спортивні новини міста. А вже завтра, 19 серпня, зустрічайте у цій студії мою колегу Євгенію Щеніну о 14 годині. З вами була Дар'я Сімутіна. Побачимось. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! Численну кількість нагород здобули запорізькі тхеквондисти на відкритому чемпіонаті Полтавської області. На рахунку вихованців «Мотор Січі» – 9 медалей. У своїх категоріях переможцями стали Олександр Оганов – 33 кілограми, Єгор Цап – 41 кілограм та Діана Круш – 40 кілограмів. Срібло везуть додому Владислав Площадний та Мартиро Старханян. Також на рахунку нашої команди – 3 бронзові медалі. Їх теж завоювали моторівці. Паралельно у Полтаві проходив юніорський чемпіонат України. Серед його переможців – запоріжанка Ганна Степанець. Цей результат дозволить дівчині виступати на континентальній першості у Кіпрі. Запорізький МФК «Металург» продовжує радувати вболівальників. У третьому турі Кубку Мера наші футболісти нагородили суперника 12 голами. Після матчу спортсмени зізнались, попри те, що турнір любительський, перемога для них принципова. Розгромний матч бачив і Микита Карпій. За словами керманича МФК «Металург» Володимира Шаповалова, метою цього матчу було підготуватись до гри з Каховкою в аматорському чемпіонаті України. Зокрема, футболісти мали відпрацювати флангові атаки та пресинг у центрі поля. Діючи за настановами, запорізьці з перших хвилин почали трощити суперника. За перший тайм забили 7 м'ячів, пропустили 1. Вже ми 2 місяці тренуємося, на тренуваннях стараємося більше друг друга розуміти, там різні комбінації, зв'язки всякі.
Ну и вот в этих играх мы это тренируем, это игровые, ну, тренировочные игры, как бы тренируем разные связки, там, схемы разные, комбинации, там, ну, между собой, между игроками, там, тренер подсказывает. У другому таймі Володимир Шаповало випустив на поле молодих гравців. Як потім зізнався, залишився ігрою задоволений. Певен, кожен з них рветься до основного складу. Завдяки цьому стимулу молоді вдалося додати до 7 м'ячів першого тайму ще 5. Тож загальний рахунок 12-1. В цілому всі стараються, всі трудяться, відносяться серйозно, тому виділити я зараз не хочу нікого. Ми відчуваємо особливу відповідальність. От грали зараз на кубок на аматорів, 6 тисяч прийшло приємно, і ми відчуваємо відповідальність. Хочеться вигравати, хочеться забивати більше, чим більше, тим краще. Найближчий матч «Металург» зіграє на виїзді з командою СК «Каховка». Гра відбудеться 19 серпня. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Волейболістки запорізької «Орбіти» розпочали підготовку до нового сезону. Спершу провели невеличкий збір у Кирилівці на базі ЗНУ, тепер відправились на острів Хортиця, де працюватимуть над фізичною підготовкою. У міжсезонні команду Ірини Комісарової покинула Юлія Яструб, тож у чемпіонаті України «Орбіта» стартуватиме без одного зі своїх лідерів. Наразі ведеться пошук нової волейболістки на місце Юлії. Тренерка колективу зазначила, успіх цього питання залежить від фінансування. Якщо коштів вистачить, то у вересні команда буде повністю укомплектована. Щодо підготовки, то на Хортиці спортсменки тренуватимуться до кінця серпня. У планах виступити на декількох турнірах, однак чи вони будуть, поки що точно невідомо. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжимо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!